Сьогодні 1008 день анексії Криму. В ефірі «Заман» у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. Герої України повернули зір. Ці великі літери, найбільші, я їх побачив. Севастопольці проти нічних волків. При чому тут патріотизм на шиї волків? Росіяни не вірять Путіну. Тому що він наркоман. Україна успішно завершила навчальні ракетні стрільби на півдні країни. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Навчання проводилися в Херсонській області. 1 грудня Україна запустила 16 ракет. Всі вони досягли цілей. Росія перед початком стрільби ж загрожувала збивати українські ракети. У Міністерстві оборони України відзначили, що стрільби проходять у повітряному просторі України та суворо за нормами міжнародного права. Українському герою Володимиру Жемчугову в Німеччині повернули зір і слух. Йому зробили 5 операцій. Заручник, так званий ЛНР, Володимир Жемчугов майже 2 роки тому був у полоні. Він випадково підірвався на розтяжці. В результаті вибуху втратив руки, зір і слух. Тяжко поранений Жемчугов потрапив до рук бойовиків, які звинуватили його в підриві залізничних колій і ліній електропередач. Знаєте, ось цю шкалу АБВГД, так ось, коли я вперше через тиждень побачив ці великі літери, найбільші, я їх побачив, я почав посміхатися. І лікарка побачила посмішку, першу посмішку, бо доти я був такий похмурий. Ми їздили в Кобленц, там військовий шпиталь. Там перебувають 3 українські солдати, важко поранені. Ми їздили їх підтримати. Не те, щоб показати мене, мовляв, ось хлопці. Чи є ще хтось, кому гірше? Є люди, кому ще хуже. А нормально провідати. Екс-голови країн визначили стратегію розвитку держав Балтійсько-Чорноморського регіону. Форум через діалог до довіри покликаний знайти нові шляхи виходу з системної кризи, бо система стримувань і противаг у світовій політиці сьогодні не працює, стверджують організатори. Серед учасників – екс-президенти та минулі голови парламентів України, Литви, Білорусі, Естонії, Молдови та Росії. Учасники запропонували створити Балтійсько-Чорноморський альянс, що зможе об'єднати держави в протистоянні країні-агресору. Загробастись Білорусь российскому производителю гораздо проще, чем Украину и другие структуры. Тот ансамбль нас, который собрался, во-первых, мы не претендуем ни на какие места, ни на какие должности, а во-вторых, у нас достаточно богатый опыт. Первое. Перестать наивно, облегченно воспринимать 25-летнюю нашу совместную историю. Есть непримиримый спор за базовые ценности. Есть альтернатива и европейской системе ценностей, западной цивилизации? Конечно, нет. Мы все опасаемся того же. Нет, мы по-разному. Того же реваншизма агрессивных сил, мечтающих или плачущих по разрушенным тюрьме. Громадськість Севастополя засудила так званий парк патріотизму нічних вовків. 26 листопада біля гори Госфорта севастопольським і кримським школярам показали так зване дитяче шоу під час відкриття парку «Патріот». Ініціатива створення такого парку належить Міністерству оборони Росії, окупаційному уряду Севастополя і клубу «Нічні вовки». Батьки та викладачі були обурені програмою, яку підготували байкери для дітей. Мотоклуб «Нічні вовки» брав участь у руській весні 2014 року. Вони формували загони так званої самооборони Криму. За деякими даними, члени «Нічних вовків» воюють на боці так званої ДНР. Також їхній лідер, байкер на прізвисько «Хірург», вважається приятелем президента Росії Владимира Путіна. Все, что там вот это железо ржавое настроено, оно
должно быть убрано, потому что все-таки это въезд в город-герой Севастополя. Ну причем здесь патриотизм, нашли волки, вылезли, вот этот какой-то черт вылез, вот эта полусвинья какая-то выезжает, непонятно отсюда. Давайте мы пойдем к этому бесу молиться, завтра целовать его. И все скинулись, по ним здесь эти дети, они ж не понимают. Как вообще получилось, что ночные волки постоянно вот, появляются во всех мероприятиях, и они потихоньку заняли вот эту нишу патриотическую. Следует отделить два вопроса. Это парк «Патриоты», тема парка «Патриоты» и «Ночные волки». Это совершенно разные идеологии, совершенно разные способы преподнесения. Допускать вот эту публику к патриотическому воспитанию детей, с моей точки зрения, принципиально нельзя. Слово «патриот». Если ты залезешь в энциклопедию, там четко написано, что это человек, который сохраняет культуру, историю, традиции. Стесняюсь спросить, что здесь сохранено? Почему хирург решил, что именно ему позволено заниматься этим? Владимир Путін в 13-те звернувся до федеральних зборів Росії. В своїй промові він знову сказав про проблеми з корупцією, проблеми фінансування, освіти та медицини, про проблеми в економіці та соціальній сфері. Звернув увагу на будівництво Керченського мосту. Журналісти «Настоящого времени» зробили добірку висловів російського президента за останні 5 років, з яких витікає, що крім порядку слів у реченнях, сутність послання не змінюється. Мы обязательно добьемся поставленных целей и выполним все стоящие перед нами задачи. Мы решим все стоящие перед нами задачи и обязательно добьемся успеха. Мы будем идти вперед вместе и вместе обязательно добьемся успеха. Решим задачи сегодняшнего и завтрашнего дня. Чи виконує Путін обіцянки, що дає щороку? Журналісти Радіо Свобода спитали в мешканців і гостей Москви, які обіцянки виконав президент Росії Владимир Путін. Мені не подобається ні в прошлом году, ні в этом. Так. Ну, я боюсь, я не хочу отвечати. Я плохо слежу за тим, що він обіцяє. Як завжди ми говоримо, лише би не було хуже. Я дуже давно вже не слухаю, що говорить Путін. В сенсі, я слухаю, але... Но у меня никак в голове не откладывается, потому что он наркоман, как бы мне не очень интересно, как бы. Ну, в смысле, что его слушать? Ну, господи, ну, прогнивший абсолютно человек. Ну, мне кажется, никто к этому уже серьезно не относится. Еще каждый год там какие-то новые обещания, новые требования, которые не исполняются, майские указы, которые там, по большей части, никак не были исполнены. Японці хочуть повернути Курильські острови. У Токіо пройшли марші протесту. Учасники мітингів вважають острови північними територіями Японії, анексованими СРСР за часів Другої світової війни. На їхню думку, курильське питання необхідно вирішувати саме зараз, адже за 2 тижні відбудеться зустріч прем'єр-міністра Японії Сі Цзю Абе з президентом Росії Владимиром Путіним. Я пришел на этот марш, поскольку молюсь, чтобы визит Путина сдвинул дело с мертвой точки. Мы ждали этого 70 лет, и если на этих переговорах не удастся добиться прогресса, у бывших жителей островов и нынешних горожан Немура останется совсем мало времени, чтобы добиться своего. Я хочу, чтобы они что-то сделали наконец. Туреччина ратифікувала угоду з Росією про будівництво турецького потоку. За проголосувало 210 з 223 депутатів, що брали участь в засіданні, повідомляє Мілєт. Після підписання документа президентом Туреччини Реджеп Тайєп Ердоганом угода офіційно вступає у силу. Газопровід «Турецький потік» прокладуть в обхід України дном Чорного моря. Від Росії до Туреччини і далі в Європу. Ісламський культурний центр збирає кров від добровольців. На заклик відгукнулися понад 30 людей. Детальніше у сюжеті. Не їсти жирне, гостре, не вживати ліки та алкоголь. Така дієта для донорів за тиждень до здачі крові. Анастасія Вишневська не встигла вранці поснідати. Студентка 4-го курсу поспішає здати кров і відразу на навчання. Кожен чоловік заслужує на допомогу і... Хочу очень сильно на это повлиять. Я думаю, что если каждый, как я, сделает какой-то даже маленький взнос в это, то мы можем сделать что-то очень глобально хорошее. Я не пью, не курю. И если могу чем-то помочь людям, то почему бы
хотя бы таким простым не помочь. Это не больно, это приятно. Ну, приятно тем, что помогаешь другим людям. Ігор пройшов Майдан, волонтерів на Сході, допомагав українським військовим. Йому 46. Батько Ігора – заслужений донор Радянського Союзу. Пішов шляхами батька і з 18 років здає кров. Кров начала перезапускатися, виробітка крові нової свіжої крові, і це благоприятно діє на організм чоловіка. Ахмед прийшов допомогти нужденним, здав свою кров на аналіз, а лікарі заборонили бути йому донором. У мене чуть-чуть просто сахар, все вообще за то не прийняли мене. Ну, ви хотіли допомогти? Ну, хочу, звісно. Акція для донорів в Ісламському культурному центрі проходить кілька разів на рік. Наше бажання, бажання мусульман України – це допомагати іншим. І влаштування таких акцій – це є справжня дієва допомога для найбільш потребуючих, щоб врятувати чиє життя. Здавати кров приходять люди добровільно і безкоштовно. Кров відправляють до Київського міського центру крові. Ільвіна Сидбулеєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим менш ніж за 2 години та дізнавайтеся більше. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось наступного тижня. Будьте з першим кримсько-татарським.